Добрий вечір, шановна громада, добрий вечір, шановні гості, шановні експерти, усі, хто по цей та по той бік екрану зібрався разом з нами для того, щоб, як завжди, по четвергах о 19:30 в програмі «Контраргумент», що виходить на обласному миколаївському телебаченні, обговорити найважливіше, найактуальніше питання нашого життя, життя Миколаєва, життя України, життя кожного з нас. Сьогодні наша тема, як завжди, суперечлива, як завжди, гаряча. І я впевнений, що за півгодини, побачивши на екранах ваших телевізорів номери прямого ефіру, ви зможете зателефонувати і обов'язково долучитися до нашого розмови, що тут розпочнеться у студії. Крім того, я нагадую, що у Фейсбуці також є наша група, також є персональні сторінки, зокрема моя. І ви можете Фейсбуком також доєднатися, долучитися до нас. Тут у мене планшет, і я зможу побачити те, що ви пишете. Крім того, ви можете дивитися нашу програму не тільки по телевізору, а і в інтернеті на сайті «Вніколаєві.інфо». Бачите, ось є адреса. Там йде пряма трансляція, а також є архіви усіх наших програм. Отже, про що ми сьогодні говоритимо? Тема, як я казав, гаряча та суперечлива, адже вже більш ніж півтора року Україна живе у стані, фактично у стані війни. І частина території України окупована. Як би ми це не називали, антитерористична операція, є певні проблеми, будь-що там, але ми знаємо, що це війна. І ми у стані війни з сусідньою державою, і на цих територіях живуть люди, з якими, хочемо ми цього чи не хочемо, нам треба якось співіснувати, адже це наші співгромадяни, ми можемо до них по-різному ставитися, і знову ж таки ми про це тут поговоримо, як ставитися, хто взагалі переселенці, які приїхали з Донбасу, з Криму до Миколаєва, як вони влаштовуються, що вони роблять, як до них ставляться тут. Про все це ми говоритимо сьогодні у нашій програмі. І перш ніж ми представимо гостей, я хочу запропонувати вашій увазі сюжет Федора Бондара, який, так би мовити, певним камертоном задасть настрій, задасть потрібну ноту усій нашій сьогоднішній розмові. Будь ласка. Сьомого жовтня вчора президент Петро Порошенко підписав закон, який визначає 20 лютого 2014 року як дату початку тимчасової окупації території України. До речі, саме ця дата вказана на медалі «За возвращение Крима», яка запроваджена в Росії майже одразу після анексії. Тамтешні коментатори пояснили появу на нагороді позначки 20 лютого тим, що начебто цього дня почали гуртуватися сили самооборони на півострові. Мабуть, до цього їм геть нічого не загрожувало. Лише коли майданівців у Києві почали цілеспрямовано розстрілювати, кримчани занепокоїлися. 1 грудня 1991 року в референдумі щодо ставлення до акту проголошення незалежності України взяли участь понад 1 200 000 жителів АРК Крим та Севастополя. Це більш ніж 65% виборців півострова. 673 000, близько 55% з них, проголосували за життя в незалежній Україні. Тоді в Криму проживали близько 67% росіяни, чверть населення – українці. Кримських татарів було лише кілька відсотків. Точних даних немає, бо повертались вони напівлегально. А в хатах їх батьків-дідів жили нащадки тих, хто заселилися на півострів після депортації сотень тисяч корінних жителів 1944 року. До речі, вже за даними російських статистичних агенцій, торік, як і 25 років тому, 67% населення Криму складали росіяни. Національність переважної більшості місцевих жителів, як не крути, стала важливим чинником у процесі окупації Криму Росією. Порівняємо з іншими регіонами України. Оскільки востаннє перепис населення у нас проводився 2001 року, будемо спиратися на ці дані, згідно з якими 57% жителів Донецької і 58% Луганської областей – українці. Росіян – 38% і 39% відповідно. 82% жителів Миколаївщини – українці, трохи більше 14% – росіяни. При цьому основною мовою спілкування українська є по всій області, крім Миколаєва. Тут переважає російська. Але мова – не визначальний фактор. В цьому за останні півтора роки переконалися всі. Та й етнічна приналежність не може на 100% визначати політичні, культурні, цивілізаційні уподобання. Чому вдалося відносно легко захопити Крим?
Крім вище наведених чинників, нагадаємо про феноменально брехливу, але ефективну по відношенню до Homo Postsovieticus російську пропаганду. Геббельс відпочиває. Додамо тривалу присутність російських військових на півострові та нерішучість української влади, що досягла апогею пасивності у лютому-березні 2014-го. Ймовірно, побоювалися повторення грузинського сценарію. Це, мовляв, на росіян напали. Як же не відповісти агресорам усією міцю російської зброї? А нас, до речі, попереджали. Заздалегідь. Якщо будете здіватися над русскими, якщо не будете платити за газ по мировим цінам, и будете угрожать нам о том, что флот должен уйти из русского города Севастополь, отношения резко ухудшатся по вашей вине. На Донбасі російських військових баз не було, але регіон має кордон зі східним сусідом. Навесні минулого року до Луганська та Донецька щодня приїздили з Росії визволителі від бандерівців, як ось ці. Ми з Беликом в Луганській та Україні приїхали. Майдан, на Майдані. Приїхали захищати український народ. Точніше, вже русский. Да. Вот, пацани, просто русский народ. Он везде. Тут все серйозно. Братан, а ти ствол з собою взяв? Сейчас мы тебе, давайте, пацаны, сразу. Покажем, покажем, да, конечно, все вооружены. Все. Пацаны. Все своє наше з собою. Все, давай, вот, пацаны, заряжен. Потім прийшли більш серйозні хлопці. Откуда, пацаны? Генерали в Афганистане. Взят бурадел афганцами. Афганцами и десантниками. Мы контролируем здесь вопрос. Афганцами и десантниками города Краматорска. Але на Донбасі, на відміну від Криму, не все було так гладенько. Українська армія почала спротив, та й місцеві якось дивно поводилися. За три місяці добровольців для многомільйонного Донбасу, для шахтерського краю, де люди звичні до тяжкої і опасної роботи, як-то дуже мало. І Миколаєву готували щасливе місце в русському мірі. Вопрос в том, чтобы обеспечить законные права и интересы русских и русскоязычных граждан юго-востока Украины. Напомню, что это ведь, пользуясь терминологией еще царских времен, это Новороссия. И вот этот вот Харьков, Луганск, Донецк, Херсон, Николаев, Одесса не входили в состав Украины в царские времена. Это все территории, которые были переданы в Украину в 20-е годы советским правительством. Николаев был, есть и будет русским городом. Здесь всегда люди разговаривали по-русски. Николаевцы, мы большой-большой феномен на планете Земля. Именно наш город, нам звонят с Москвы, нам звонят за рубежа люди. Просто это нонсенс, что мы с вами так смогли самоорганизоваться. Добрый день. Я являюсь представителем Союза казаков России. Россия с вами. Россия вас не оставила. Защищать. Я не боюсь. Вы понимаете, что страх – это психология раба. Понимаете? Я не боюсь. Я не боюсь. Вы провокаторы, бабушка. Да. Давай, провокаторы. Вот. Бабуль, не надо. Провокаторы. Не надо. Тихо. Зачем? Ну давайте подымем. Ну для чего снимай? Отже, доброго вечора, шановні наші телеглядачі, доброго вечора усім, хто присутній сьогодні у нашій студії. Саме час представити наших гостей, і традиційно ми підготували про них своєрідні портрети.
Ірина Вірігіна сьогодні в нашій студії. Доброго вечора. Член політради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», виконуючий обов'язки голови Луганської облдержадміністрації, травень-вересень 2014 року. Своєрідна візитівка про вас далі в ефірі. Ірина Вірігіна в березні 2014-го була призначена на посаду першого заступника голови Луганської облдержадміністрації, а з 10 травня 2014 року виконувала обов'язки голови Луганської адміністрації. З 2005-го член ВО «Батьківщина». Очолювала Луганщину у складний післямайданний час, коли хвиля сепаратизму накрила Донбас. Тоді жодної допомоги від центральної влади не було, лише починався волонтерський рух, каже наша гостя. Навіть про своє звільнення з посади керівника Луганської ОДА дізналася з інтернету. Ірина Вірігіна виступала за введення військового стану в окремих районах Луганської та Донецької областей, а депутати обласних, районних і місцевих рад, які закликали Путіна ввести війська на територію Донбасу, мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Ще одна гостя, яка сьогодні з нами, це Олена Герасимчук, голова регіональної ради підприємців при облдержадміністрації. Про вас ми також підготували портрет. Олена Герасимчук ще в 2004 році очолила Центр з питань правового захисту підприємців. В 2005-му обрана головою профспілки підприємців. Нині як голова регіональної ради підприємців при ОДА представляє інтересів тисячі суб'єктів підприємницької діяльності області малого та середнього бізнесу. Голова Федерації асоціації малого та середнього бізнесу. Більшість підприємців, каже Олена Андріївна, патріоти України. Чимало з них відмовилися від постачання продукції до Росії, чимало підтримали торговельну блокаду Криму. Пережили розрив довгострокових договорів, але хотілося б більш чітких правил роботи, розроблених на державному рівні. Далі час для представлення наших експертів та журналістів. Аркадій Дабагян сьогодні з нами, волонтер. Доброго вечора, вітаємо. Так, і ще один гість сьогодні – Сергій Бурковець, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Южна судоремонтна компанія». Вам також доброго вечора. І ще один гість – Олександр Сінкевич, голова Миколаївської організації об'єднання «Самопоміч». Вітаємо вас в нашій студії. Руслан Жовтоножко, директор центру зайнятості Ленінського району Миколаєва. Доброго вечора. Анатолій Катріч, депутат обласної ради. Вітаємо вас. І Сергій Гаврилов, історик, журналіст в нашій студії сьогодні. Поруч із ним знаходиться Ігор Пох, журналіст, публіцист. Доброго вечора. Ще один наш гість – Юрій Астрідінов, керівник громадської організації допомоги вимушеним переселенцям «Нове життя». Вітаємо вас. Олександр Ухмановський сьогодні з нами, політтехнолог. Доброго вечора. І так само доброго вечора хочу побажати В'ячеславу Чеченіну, головному редактору сайту mk.mk.ua. Отже, за традицією, після представлення, ще один сюжет. На цей раз його підготувала наш головний редактор нашого каналу Тетяна Мілякіна про те, що це таке взагалі цей особливий порядок, про який зараз згадала і Наталя Якобсон, і взагалі про який йшлося у візитівці Олени Андріївни. Будь ласка, сюжет. Особливий порядок на особливих тимчасово окупованих територіях офіційно був підтверджений кількома законами, прийнятими Верховною Радою протягом останніх півтора року. А наприкінці вересня 2015-го з'явився ще один законопроект від радикалів у парламенті про повну блокаду Криму і Донбасу. У документі пропонується повністю призупинити рух залізничного та автомобільного сполучення на Донбас і Крим, запровадження спецперепусток. Тільки так, впевнені автори проєкту, можна зупинити контрабандні поставки товарів на окуповану територію, припинити незаконні купівлі-продаж харчових продуктів, медикаментів, товарів повсякденного житку, вугілля та перекрити грошовий потік до кишень терористів. 55 шахт, у тому числі шахти, що видобувають вугілля антрацитової групи, перебувають на території Донецької та Луганської областей, підпорядкованій терористам, зазначається у пояснювальній записці. Досить годувати окупантів. Майже рік чимало політиків та громадських активістів вимагали припинити постачання товарів до Криму.
неофіційно контрабанда з Херсонської області на шаланах вже там рибав, ніхто не рибалить, там вже всі контрабанду возять. Теж досягла вже неабияких таких масштабів. Якщо ми торгуємо, тоді, як я кажу, на хіба ми воюємо. А якщо ми воюємо, то я не бачу сенсу торгувати. За даними експертів, півострів тісно пов'язаний з українською інфраструктурою. Забезпечення питною водою, електроенергією на 80% з материкової частини. Суттєвим є питання продовольчого забезпечення, адже Крим вирощує зернових вдвічі менше, ніж потребує сам. Кримські овочі і фрукти, які переважно постачалися на материк, можуть забезпечити потребу населення повністю лише за умови вирішення проблем зрощування, зберігання, переробки врожаю. Розрив торговельно-економічних зв'язків був суттєвим для обох боків. Сьогодні Україна не контролює 20 районів Донецької і Луганської областей. Минулого року було офіційно припинено будь-яке фінансування цих територій та робота там державних органів влади. На 1 травня 2015 року більше 1 мільйона жителів неконтрольованої Україною території Донбасу отримували пенсії від держави лише за умови набуття статусу внутрішньо переміщеної особи. Водночас залишились більше 300 тисяч донбаських пенсіонерів на окупованій території, які не мають змоги отримувати пенсії від України. Економічні санкції по відношенню до місцевих угрупувань ДНР і ЛНР породили таке поняття, як контрабандно українських товарів на окуповану територію. Фактично, заборона з боку України вести бізнес викликала незадоволення, в тому числі і з боку українських підприємців, які ведуть діяльність у прифронтових районах. Есть определенные группы, которые лоббируют сначала так, создание такой ситуации, в которой возможно появление контрабанды. И вот последнее решение Координационного совета по вопросам режима экономической деятельности в прифронтовой зоне, или там как в зоне АТО, при штабе АТО, это один из этих случаев, когда запрещена вообще предпринимательская деятельности и перевоз грузов между первым и вторым рубежом обороны. Туда входит масса населенных пунктов, причем достаточно больших. Доцільність введення повної торговельної блокади Криму і Донбасу наразі активно обговорюється. Зокрема, мова йде і про скасування минулорічного закону про вільну економічну зону з Кримом. Отже, здається, окреслено головні теми, які ми сьогодні обговоритимо. Втім, звичайно, цими двома сюжетами і цими темами, що були порушені в цих сюжетах, наша дискусія не обмежується. І знову ж таки, продовжуючи традицію, я хочу запропонувати нашим гостям по одній хвилині для того, щоб визначитися, що для вас, з вашої точки зору, є найважливішим в тому, що ми зараз обговорюємо. Будь ласка, Ірина Костянтинівна. По-перше, я хотіла б подякувати за те, що мене запросили на Миколаївщину, тому що проблеми Луганської, Донецької області не можуть бути окремі без цієї України. І для мене важливо також особливий статус Донбаса, який зараз хочуть ввести, це перше. І друге, мене дуже хвилює питання тих мінських перемовин, які зараз ведуть. Тому що у мене є підозра, що таким чином можуть привести терористів до влади, а це неможливо. Тому що коли тільки підписали мінські угоди, я була категорично проти, тому що я бачила, до чого це веде, ці підписання цих мінських угод. Це веде до того, що Україна може втратити свою незалежність. І тому я була категорично проти цих мінських угод. І час показує, що це дійсно так. І тому зараз ми повинні розуміти, що відбувається на тій території, і що президент, і що влада планує робити з території Донбаса. Тому що привести цих сепаратистів, терористів до влади неможливо. І для цього нам потрібно розуміти всю державницьку політику. Дякую, будь ласка. Я в цю студію запрошена як експерт з питань підприємництва. І ми сьогодні чуємо про те, що з станом підприємництва в окупованому Кримі і на Донбасі дуже складна ситуація. Тобто бізнес, ми вважаємо, що там знаходиться в жахливому стані. Я хочу вам назвати окремі цифри, які нам були донесені на парламентських слуханнях 30 вересня в Києві. В Україні тільки за 2014 рік зменшилась, і половину 2015 року, зменшилась кількість юридичних осіб майже 800
90 тисяч. Із них 613 тисяч – це закрилися підприємства малого і середнього бізнесу в Криму і на Донбасі. Більше 750 тисяч – закрили свою діяльність приватні підприємці. Із них цих 700 тисяч – 313 – це ті, які працювали в Криму. Тобто ми бачимо, що в нас на 1,5 мільйона зменшилась кількість суб'єктів господарювання. Що робити? Бізнес буде працювати чи не буде? Буде. Він завжди буде працювати. Окупована територія чи не окупована територія, тому що бізнес виконує дуже важливу функцію. Бізнес забезпечує продуктами харчування, бізнес забезпечує ліками, бізнес забезпечує перевезення, він надає всі послуги, які на себе держава не бере. Тому якщо говорити про великі підприємства, якщо територія окупована, не можуть зупинитися, а малий бізнес, він буде виживати. Але причина в тому, прикро, що ніде не створюється умови для цього бізнесу. Він сам по собі. І сьогодні питання є і з оподаткуваннями, і з долею тих же підприємців, яка да подальшому буде доля їхня. Чи будуть вони захищені? Вони сьогодні працюють. Я знаю, що в Донбасі, на Донбасському на Донецькій території, в Луганську. З великими ризиками для життя. Вони мають завозити товар, вони мають продавати. Тобто вони мають займатися контрабандою, так? Ні, ні. Вони сьогодні працюють, вони товар то завозять. Ми говоримо про контрабанду. Проблема контрабанди – це не у підприємців. Вибачте, давайте запитаємо, що робить наша митниця на кордоні, яка пропускає контрабанду. То це питання не до них. Вони сьогодні завозили і легально, бо їм про це давали цю можливість. А якщо їх сьогодні спонукають до того, щоб вони за певну кількість грошей перетинали кордон, а не офіційно перетинали, то це вже проблема Пане не Андрій, до них. Я щось не можу зрозуміти. Ми усі ці півтора року кажемо, чому на Європа не вводить санкції. Чому Європа не перекриває транспортне сполучення там, з Кримом, зокрема? Чому Європа постачає якісь продукти? Чому Європа продовжує якісь банківські операції тощо? У нас у центрі будь-якого міста Сбербанк Росії прекрасно почувається. Ми вимагаємо від Європи, щоб вона щось зробила, попри усі свої фінансові інтереси, хоча Україна їй аж ніяк не рідна. Втім, ми кажемо про бідних підприємців, які змушені платити на таможні, аби ввести у Донецьк чи у Крим свої товари. Щось я тут не дуже розумію. Ми ще вас послухаємо. В'ячеслав Чечінін, будь ласка. У нас 2 години, висловимося усі. В'ячеслав Чечінін, будь ласка. Я почну з банального висказування о том, что о чем бы мы ни говорили, речь всегда идет о деньгах. Даже когда мы говорим о войне. Даже когда мы говорим о определенном противостоянии. Что касается моментов, связанных с блокадой. Ну, вы знаете, есть еще распространенное и более древнее высказывание. Если люди, народы перестают торговать, они начинают воевать. Я хотел бы сказать, что бизнес-контакты, будет ли это с оккупированной территорией Крыма или же с тем, скажем, анклавом, который возникнет на Востоке в результате политических решений и так далее, мы все равно в любом случае будем обмениваться товарами, потому что это еще и обмен контактов с людьми. Даже сейчас. Или уже сейчас, когда, может быть, перемирие это хрупкое, только-только намечается, мы должны готовиться к тому, как мы будем существовать в относительно мирных условиях. Специалисты говорят о 10 годах минимум опасностей, которые нас поджидают в этот период. Второй момент. Я не знаю, насколько это в сегодняшней теме, но было бы неплохо, если бы мы вопрос отказа от мщения и ненависти, относительно ли это приехавших сюда переселенцев, относительно ли тех, кто находится с другой стороны, это тоже очень важный момент. Но здесь уже вопросы семьи, школы и всего общества. Спасибо, Вячеслав Иванович. Да, пожалуйста, Ирина Костянтиновна. И потом я хочу вот Юрию Николаевичу дать слово, потому что мы как бы говорим вот как бы о тех людях, которые где-то там. Вы оттуда. Хотелось бы вас услышать. Но сначала Ирина Костянтиновна, пожалуйста. Я сразу хочу відповісти насчет мщения. І я розумію, що мстити не можна. Але ті терористи, які знищували наших людей, які просто катували наших людей, наших бійців, вони повинні бути покарані.
Я не кажу про помсту одного народу іншому народу. Але там є конкретні терористи, там є конкретні люди, які кидали наших простих українців за те, що ти тільки розмовляєш українською мовою, кидали в підвали СБУ. І це не один і не два, це більше 10 000 людей побували в підвалах СБУ. Там не просто тебе тримали, там тебе катували. Там фашисти не так катували, як катували в цих підвалах. Там сиділи жінки, чоловіки на холодній підлозі, без туалетів, без нічого. Їм не давали ні води, ні їсти. Так це росіяни таке робили з нашими українцями. І тому потрібно тут розібратися, хто стояв за цими злочинами, а хто дійсно виходив на референдуми. Але ж ви правильно сказали, що це за цим стоять гроші. Тому що росіяни спочатку не зайшли на територію Луганської і Донецької області. Спочатку бізнес-структура Луганщини, а це Єфремов і його клан, почав фінансувати цей сепаратистський рух. У людей немає грошей. От стоять на базарі люди, які торгують, а в них немає торговлі. Йдуть до них, говорять, хочете заробити гроші? Хочемо. Вам 100 гривень, виходьте там під СБУ, і вам потрібно покричати «Росія». Виходиш ти, виходиш твій чоловік і дитина, 300 гривень за добу, сьогодні, завтра, післязавтра. І це почали купувати людей. Люди почали виходити і кричать «Росія, Росія». І потім за цим стояли депутати обласної ради від партії регіонів, які зараз не покарані, які зараз спокійно живуть в Києві і ведуть свій бізнес. Саме вони виходили, вони виводили людей і вони закликали Путіна, щоб він ввів свої війська на територію України. І це є в інтернеті. І ці люди знову не покарані. А росіяни зайшли уже пізніше, тоді, коли ситуація вийшла із-під контролю навіть у тих регіоналів, які проплачували це все. І тому казати про амністію тут потрібно. Я не сказав амністію. Да, тут дуже обережно, слушаю, да, обережно потрібно підходити. Я говорю о наших отношеннях, да, вот, скажем так, сьогоднішньої материкової, називаємо, України з кримчанами і донечанами. З Росією там буде окремий розговор. Но вот з этими людьми мы не должны, на наш взгляд, терять отношения человеческие. Не повинні, але ми повинні провести нормальну інформаційну політику. Півтора роки на території тієї окупованої Луганської області, я хочу сказати за Луганську область, немає українських каналів, немає українських газет. Ті підприємці, які завозять товар на ту територію, український товар, вони хоча б один взяв газети, листівки і розповсюдив, або розповів, як тут живеться в Україні. Вони мовчки завозять цей товар і продають в 3-4 рази більше. Ви знаєте, я по-різному до цього відносив, до блокади. Раніше я була, чесно кажучи, категорично проти. Я вважала, що блокувати ту територію неможливо. Але зараз, в оцих умовах, які зараз, і це не тільки моя думка, я повернулася декілька днів тому з батальйона «Батьківщина», це той батальйон, яким наша партія опікується майже півтора року, я проїхала по лінії розмежування в Донецькій і Луганській області, а там, в Луганській області, незважаючи на те, що я вже не очолюю область, а я там буваю раз в місяць і постійно спілкуюся з хлопцями на передовій, я у них питаю, чи потрібна зараз блокада от тієї території. Вони сказали, що потрібна. Але тут також з двох сторін. Ті люди, які вибрали Україну, які не хочуть жити в ЛНР, ДНР, які хочуть жити тут, вони також на цій території повинні бути забезпечені. Тому що люди кинули свої домівки, люди залишили все, що у них було, і виїхали на цю територію, а на превеликий жаль, вони тут не потрібні. І ми знаємо ті гранти, які видають для переселенців, і ми знаємо ті кошти, які Євросоюз виділяється. І на соціальних, так називаємо, туристах, да, які отримують пособія і там. Так, ми також знаємо. Але ці люди на цій території, переселенці, вони просто не захищені. Я розумію, що безробіття по всій Україні, і роботи немає по всій Україні.
але ці люди реально, які постраждали. Хоча, да, я хотіла, згідна з вами, що були і ті сепаратисти, які ходили на референдуми, які голосували, у яких є кошти, вони виїхали на ці території, вони купили вже собі квартири, вони прописалися в цих квартирах і йдуть на вибори. А переселенці українські, які хочуть жити, бути в державі, навіть їм не дали право голосувати. А це я вважаю, що неправда. Неправильно. От, наприклад, мене лишили право голосувати. Чому? Я розумію, якби це був військовий стан на території Донецької і Луганської області. Це зрозуміло, що у людини порушуються її конституційні права. А так, у нас все добре. І люди, це тисячі, мільйони переселенців, які не дають. Ірина Костянтинівна, я перепрошую, давайте все ж таки ми послухаємо Юрія Миколаївича Стрединова, бо я дуже вдячний вам, Юрій Миколаївич, за те, що ви до нас прийшли. Я розумію, що ця тема для вас болісна, і я знаю, що не дуже ви хотіли брати участь у цій дискусії. Але для нас дуже важливо почути саме тих людей, про яких ми тут зараз говоримо. Будь ласка. От що стосується людей бізнесу в Донецькій, Луганській області. Где-то несколько месяцев назад, может, 7-8 месяцев назад, я вот услышал от знакомых предпринимателей из Донецка, что товар промышленной группы завозится в Донецк через Россию. То есть есть некая фирма в Белгородской или в Ростовской области, на которую сначала вывозится из Украины и завозится через Ростовскую область, завозится уже в Донецк, ну, промышленная группа, там, сантехника, мебель и так далее. От этого, естественно, цена вырастает сильно на товар. С продуктами питания, конечно, там, ну, другая ситуация. Продукты питания завозятся из России. Сейчас со стороны Украины, ну, блокада сильная. Вот. Что касается вот мщения и отношения к тем людям, которые там, да, вот как относиться к тем, кто живет в Донбассе. Возможно, тут двоякая может быть ситуация. Вот сейчас относительное затишье, и очень много людей, ну, заезжают в Донецк там, или в Луганск, ну, проведать свое жилье, там, возможно, родных, друзей. И отношение тех людей, которые вот там прожили, к временно вернувшимся сейчас, совсем недоброжелательное. Поэтому тут надо думать не о том, как нам не мстить тем, кто там живет, а чтобы мы не получили от тех людей месть. Поэтому, если дойдет дело до того, что нужно наводить там порядок, вполне возможно, нужно, ну, может быть, какую-то мягкую фильтрацию провести. Спасибо. И это голос человека оттуда. России, вот очень важно, что не мы говорим о том, что с ними делать. Это говорят люди, которые там. Я сейчас хотел бы дать слово Аркадию Добогяну. Вот тоже представитель бизнеса, причем достаточно крупного, ну, по крайней мере, по николаевским меркам. Человек, который с первых дней войны, давайте называть это войной, вот все, что у него есть, кладет на то, чтобы помочь нашей армии. И не задается вопросом, а как же ж вот тут бизнес мой, я вот сейчас продавать не могу там в Россию, в Крым и так далее. Аркадий, вот что вы об этом думаете? Ну, знаете, что я об этом думаю? Ну, прежде всего, совершенно понятно, что бизнес, он, безусловно, сейчас находится в достаточно сложной ситуации, потому что есть достаточно интересные предложения, какие-то бизнес-идеи, которые стали следствием этих боевых действий, прямо или опосредованно, потому что я уверен, что есть и возможность какой-то нелегальной поставки товара, сулящей прибыль, есть и какие-то появившиеся новые схемы. Знаете, бизнесмены – это люди, которые так или иначе адаптируются ко всему. Конечно же, какая-то часть людей, будучи мотивированными определенными внутренними какими-то причинами, говорят о том, что нет, мы не будем зарабатывать деньги таким образом, потому что так или иначе война, там гибнут люди, прежде всего там гибнут наши товарищи. Я говорю о вооруженных силах Украины. Ну и, конечно же, там гибнет население,
вмешанная в эти процессы. Отдаю себе отчет в том, что есть и немалое количество людей, которые говорят, знаете, ну если на этом зарабатывают наши политики, знаете, как вот пальцем тычем небо, вот все на этом зарабатывают, но почему мне не заработать на продаже там чего-то напрямую, где-то что-то обойти? Об этом немало говорилось. Я не сомневался и не сомневаюсь в том, что каждый сделает выбор для себя. Здесь, наверное, нет никакой единой формулы. Для меня понятно только одно. Знаете, когда мы говорим об отношении к людям, находящимся на тех территориях, я отдаю себе отчет в том, что мы говорим об отношении к людям. Очень важно понимать. Когда мы говорим о террористах, о людях, которые издевались над людьми, так сказать, основываясь на их языковых или культурных традициях, это должно быть и будет наказано. Так или иначе, это должно быть и будет наказано. Я искренне в это верю. Для меня огромным вопросом, и, конечно же, мне интересно в этом смысле мнение вас, как человека, который руководил областью длительный период времени, как с вашей точки зрения надо действовать нам, людям, которые занимаются бизнесом и хотим развивать его, мы когда-то работали с вашими регионами весьма активно, по отношению к тем компаниям, а следственно и людям, которые остались на этих территориях, которые не могут оттуда выехать в силу самых разнообразных причин, а такие люди есть. Как быть с ними? Я не хочу и до сих пор, несмотря на то, что действительно, вот об этом сказал Ярослав, много помогал и помогаю украинской армии, воспринимать всех, кто там остался, как оппонентов, я не скажу врагов. Ирина Костянтина. Я хочу, по-перше, подякувати всім волонтерам за те, що дійсно в перші часи війни, це дійсно війна, вони допомагали. Тому що ми вижили і місцеве населення, і військові тільки завдяки волонтерам. На превеликий жаль, держава 4 місяці, поки я була, допомоги ніякої, ну, не було від держави. Я вдячна Миколаївщині за те, що нам тоді з вашим губернатором Романчуком вдалося вивезти дуже багато людей з Луганської області. Дуже багато дітей саме виїхало в Миколаївську область, сюди до вас. І, до речі, дуже переселенців багато залишилось тут. Особливо також і членів партії «Батьківщина», тому що на тій території Луганської області, яка окупована, була партія регіонів, були комуністи і «Батьківщина». І нікого іншого не було. На превеликий жаль, інших політичних сил демократичних там не було. І тому мені приходилося своїх людей вивозити сюди. І ви знаєте, це вже не тільки моя думка, я вже казала, а це думка хлопців на передовій. Вони вважають, що зараз потрібна серйозна блокада тієї території. Чому? Тому що, крім українських товарів, туди завозять російські товари. І крім української пенсії, пенсіонери там отримують і російську пенсію. І вони дуже гарно себе відчувають на тій території. Знаєте, півроку тому я б ці слова не сказала, і я б сказала, потрібно завозити, потрібно доказувати, ще, що це Україна і на тій території. Але от скільки ми не торгуємо, змінити думку тих людей не можна. Потрібно спочатку визволити територію, відновити кордони, провести сепаратизацію суспільства, потім провести вибори, ну і під час цього вже починати торгувати. Я вже приводила приклад, що між ЛНР і ДНР є митниця. Вона стоїть в селищі Штерівка. І якщо ти не заплатиш гроші на митниці, то молоко з Донецька не привезуть в Луганську область. І інколи не зберуть грошей, то тиждень сидить Луганська область без молока. Люди, пенсіонери, вони ходять, платять за електроенергію, вони ходять, платять за комунальні послуги, але ці гроші не йдуть в бюджет України. Вони отримують ці гроші, і ці гроші перераховуються знову в бюджет цих псевдореспублік. Тобто Україна нічого не отримує від цих терористичних організацій.
І, до речі, до нас декілька днів тому поступили документи, які показують, що в 2015 році 3 мільярда гривень було перечислено на Донецьку область, в тому числі і на окуповану територію. Тобто соціальні виплати, потім пенсії, вони перераховуються навіть на окуповану територію. Що роблять? Райадміністрації, які зареєстровані були на тій окупованій території, вони виїжджають, офіційно перереєструються на цій території, знаходяться там, робітники держустанов там, і вони отримують заробітну плату. Мало того, Донецька обласна рада, також фінансується за рахунок державного бюджету. І коли це питання підняв Андрій Сінченко, да, то Жебрівський на своїй сторінці в Фейсбуці написав, що там також люди працюють, і ми повинні фінансувати облраду. Я розумію, що він, може, законних прав не має, але він голова військово-цивільної адміністрації, і у нього дуже великі повноваження. Є. І він може не фінансувати облраду, яка проголосувала за введення російських військ на територію України. Наприклад, я знаю, що, слава Богу, на території Луганської області облрада не фінансується, тому що тоді зразу їм перекрили кисень. Тому це дуже важливе питання, але ж знову виникає питання, а чи хоче Україна бачити тих переселенців, які приїжджають сюди? Ви повірте, людина з дитиною без роботи на 400 гривень, які їй дає держава, вона просто прожити тут не може, вона не зможе зняти квартиру, вона не зможе дитину одягнути до школи. І для того, щоб люди хотіли звідти виїжджати і були тут, потрібно будувати містечки для переселенців. Не той модульний будинок, який в Харкові побудували десь в полі, ні світла, нічого немає, і платити за нього потрібно таких грошей, що у людей таких грошей немає. І тоді, коли люди ці зможуть виїхати, тоді потрібна дійсно серйозна блокада тієї території. Дякую. Так, Ігор Пох, і потім пара сюжетів вже просто напрошується. Декілька разів було сказано. Перед тим, Ігор Пох, а потім Олена Андріївна. Хотілося б все ж таки вас почути з приводу того, що було сказано. Будь ласка, Ігор. Спасибо. Скажіть, пожалуйста, от, ісходя із вашого спіча, где смешались кони, люди, простите ради бога. Ну вот я не могу понять одного. Если государство, Украина, да, ну я не знаю, каким-то образом там финансирует, например, областной совет, да, на оккупированной территории, то есть как бы государству можно деньги туда отдавать, а бизнес не может работать. Значит, для бизнеса должна быть блокада, а для государственных денег из бюджета, то есть наших, по сути дела, значит, путь открыт. Неважно, идут об этом разговоры, ходят, не ходят, кто-то за, кто-то против, в Верховной Раде там постоянно какие-то разговоры. Но тем не менее, почему именно так происходит? А происходит это тому, что мы не назвали войну войною, а почали называть это АТО и не звертаем увагу на то, что відбувалось тоді ще на Донбасі. От якби тоді назвали війною війною і ввели військовий стан, тоді б, я думаю, що не держава б не перераховувала туди гроші, і війна б уже давно закінчилася на тій території. Повірте, я знаю, що війну можна було закінчити в минулому році. І при цьому було все можливе. Ми 24 серпня майже контролювали Луганськ. Ми майже зайшли туди. Я кажу, що це питання потрібно вирішити на державному рівні. Що ті, хто перераховує туди гроші, повинні з ними займатися і прокуратура, і СБУ. І я знаю, кого що... Кого ви маєте в виду? Уряд. Уряд. То есть урядом должна заниматься прокуратура. Я вважаю, потому що да. Уряд перераховує гроші. Деньги, так, да? Да. Понятно. Ну хорошо, так с кем нужно сначала разбираться? С бизнесом или с кабинетом министра? Давайте решим этот вопрос.
Либо с кабинетом министром сначала разберем, а потом уже препоны для бизнеса будем ставить, либо наоборот, уж сейчас происходит, да? И все это подается под каким-то странным соусом. Кроме всего прочего, есть еще такой сакраментальный вопрос, который волнует не только меня, я так думаю. Вот вы говорите, если бы назвали вещи своими именами еще в прошлом году и сказали, что это война, а не АТО, а с кем мы воевали и воюем? Вот вы можете сказать, с кем мы воюем, с кем воюет Украина? С ЛНР-ДНР, либо нет. С Россией? Украина воюет с Россией. С Россией. И то есть мы объявили войну России. 27... Или должны были объявить войну России. Что было бы тогда? А вы уважаете, что мы Россия должна была объявить войну, естественно, нам, зеркально. Ні, ми не да? кажемо, що потрібно об'являти війну. А але що? Ввести військовий стан, да, потрібно було. Тоді б не було таких втрат людських. То есть, введя воєнне положення на определенной маленьком кусочке території Луганської і Донецької області, получалось, що именно эти кусочки воювали би з Росією, да? Ні, Україна воювала. З ким? Ви розумієте, ви були в Луганській, Донецькій області? В Донецькій я був, да. Ви бачили, так. Що, як Росія бомбила наши места. Я не о том спрашиваю. Вы все время ходите вокруг да около. Вы можете прямой дать ответ, с кем Украина воевала бы и воюет? Если мы говорим, что мы воюем. Мы воюем с Россией. Мы сейчас воюем с Россией, бо российские войска есть на территории Украины. Так. И российские войска окупували Крым. Так. И это так, мы воюем с Россией. И повинны казати про це, и повинна нам... Нет, мы об этом говорим, но мы не объявляем войну России прямую, ну, да? Надо... Потому что Россия бы зеркально объявила войну нам, и нам бы настал конец за часа два, наверное. Всю Украину бы разбомбили просто. И что дальше? А вы утверждаете, что мы еще в прошлом году бы закончили войну, объявив бы войну с Россией. Как? Ми б закінчили війну, тому що у нас були передумови цю війну закінчити. І ви знаєте, коли ми будемо казати Росія не агресор, а агресор, ви розкажіть тим людям, які хоронили від російських градів, танків і все. Хорошо, от Вячеслав Чеченін хоче, і Єлена Андріївна, потім я все-таки вас хочу услышати. Слава. Економічну просто стати. Ну, ваші компетенції ніхто здесь не сумнівається, а от ми зараз перевіримо уровень іскренності, да? Вот существует мнение и достаточно приличных экспертов о том, что в ужасной ситуации этой полувойны и падения экономики сегодня украинцев, в частности, спасает именно теневая экономика. Если сегодня мы уже убедились, что такое контрабанда, да, это еще два государственных бюджета минимум. Да? Если сегодня мы начнем брать все платежи, которые положены, да, ну, получается, что дешевле взять сегодня, дать мзду на границе и завести товар, который здесь люди купят, или же все по правилам, но тогда цена такая, что все станет недоступно. Согласны ли вы тем, что в каких-то определенных случаях теневая экономика, которая сегодня в стране минимум 50%, и большие, и малые предприятия, да, и даже вот это доходы от контрабанды, но они иногда бывают спасительными. В конце концов, скажу, как простят меня зоозащитники, но это все равно людям, а не собакам на улице. Как ваше мнение? Я вам хочу сказати, що цифри, якими я володію, і ті цифри, які ми заявляємо, останні це таке подія, яка відбулася парламентські слухання в Верховній Раді. Наша думка, що навіть і не 50% у нас в тіні працює, уже 70-80% бізнесу пішло в тінь. Шановні, це бізнес пішов не тому, що він не хоче сплачувати податки. Це тому, що в країні так склалася ситуація, що бізнес загнали, вимусили піти в тінь. Я не говорю, що всі підприємні суб'єкти господарювання, що працюють в малому бізнесі, це всі такі чесні люди і їх так загнали. Різні люди є. Є ті дійсно, які просто, ну скажімо, це їх стиль життя такий, щоб працювати поза межами закону. Але якщо заглянути в окремі норми, причини, чому сьогодні така ситуація, тому ми офіційно заявляємо, влада має зупинитися і почати зміну, реформи проводити не там, де вони проводять. Перше, системи оподаткування. Як ми можемо говорити про легальний бізнес, коли приймається закон про те, що в нас запроваджується електронне
система обліку ПДВ. І в цей час, коли говорить влада, ми півтора роки говорили не започатковувати, тому що бізнес піде в тінь, ви його самі загоните. Влада казала, ні, ми зробимо його прозорим. Що ми сьогодні маємо? Офіційно на засіданні Державної фіскальної служби, коли присутній був пан Насіров, бізнес відкрито говорив, пан Насіров, ви в ручний режим перевели цей закон. Кожна сума відмивання грошей по ПДВ 40%, до 40%. Скажіть, будь ласка, як може бізнес працювати легально, коли його змушують сплачувати до 40% відкатів? Скажіть, будь ласка, як може працювати бізнес на загальній системі податкування, коли він не може витрати посадити ліцензію, яку він придбуває за продаж товарів? Він не може працювати легально, тому що витрати основні на утримання основних фондів, вони не мають права отримувати, мати, відносити на валові витрати. Якщо сьогодні перевізник перевозить товари там, надає послуги автоперевезення, він не має права сьогодні обслуговування транспорту взяти на витрати. Дякую, Олена Андріївна. Олена Андріївна, Вячеслав Іванович, давайте все ж таки дотримуватися теми. Я розумію, що вона, звичайно, перетікає одне з одним, але все ж таки ми говоримо про окуповані території. Зараз, Олена Андріївна, кажете про наболіла, але все ж таки ви відійшли від теми. Будь ласка, я хочу подивитися і пропоную вам усім подивитися сюжет про блокаду Криму. Що для мене тут найцікавіше, це те, що цю блокаду розпочала не держава, яка вимагає від усієї Європи, Америки, взагалі усього світу, щоб вони переймалися проблемами українців. І навіть всупереч своїм власним економічним інтересам проводили економічні санкції. А прості люди, які вирішили нагадати державі, що не можна годувати окупантів. Подивіться. Миколаївський волонтер та громадський діяч Микола Дадео – один з тих, хто в перші дні блокади кримського кордону брав участь в акції. На думку багатьох українців, Микола з ними погоджується. Починати її треба було півтора роки тому, коли Росія тільки захопила півострів. А так лише зусиллями кримських татар українцям нагадали, що ми й досі постачаємо продукцію нашого виробництва в Крим. Лунають поодинокі висловлювання стосовно того, що байдуже, звідки не йдуть гроші. Головне, аби українські підприємці заробляли. Тим більше, каже Микола Дадео, частина товарів, які надходять з материкової України до Криму, там надовго не затримуються. Їх перевантажують і через Керченську переправу перевозять до Росії. І це контрабандна схема, через яку наша країна втрачає значні гроші. Будь-яка машина в собі мінімум везе на 200 тисяч гривень товару. Вот, мінімальна пошлина – це около 10-15%. То бишь, ви повинні розуміти, що з кожної фури мінімум 10-20 тисяч гривень держава втрачає. Певною мірою росіяни нас випередили. Саме вони першими сильно скоротили проходження українських вантажівок через умовний кордон – з 10 фур на годину до 2-3. Микола Дадео запевняє, що принаймні там, де був він, водії з позицією українських пікетувальників погоджувались. Єдине нарікання, мовляв, власник товару може накласти штрафні санкції. Сьогодні кордони порожні, втім учасники акції не збираються її припиняти. Там стоять наметові містечка, люди готуються до зими. Чому саме зараз татари ініціювали економічну блокаду Криму? Хочуть знов привернути увагу до півострова. Якщо влада і досі не прийняла жодних законів, регламентуючих економічні відносини з окупованою територією, то, може, напередодні виборів, у сподіваннях отримати додатковий електорат, нарешті це зробить. Тепер Київ вимушений вжити заходів, аби виправити ситуацію. Нарешті стали говорити про законодавчі ініціативи. Миколаївські народні обранці цілком підтримують економічну блокаду. Згідно міжнародного права, окуповану територію має забезпечувати тимчасовий уряд. Тож, якщо Росія назвала Крим окремим федеральним округом, то забезпечувати півострів всім необхідним має вона. Україна, зі свого боку, має забезпечити вільний доступ на материк тим кримчанам, хто вважає себе українцем. Фахівці кажуть, що в цьому конфлікті домінує саме політична складова. Імея настільки серйозний глибокий конфлікт з Російською Федерацією, безусловно, делать вид того, что ничего не происходит, и продолжать экономическое сотрудничество, наверное, неправильно и с моральной точки зрения, и с политической точки зрения. З економічної точки зору обидві сторони понесуть певні втрати. Втім, Україна не матиме глобальних наслідків, особливо, якщо законодавчі ініціативи уряду не стануть черговим популізмом. Здесь должна быть продуманная и как бы такая взвешенная
позиция и правительства Украины, и президента, и Верховного Совета. Это означает, что, в общем-то, должна осуществляться определенная политика в этом направлении. И я имею в виду о том, что, понимая тенденцию сокращения отношений в целом к Российской Федерации, в частности с Крымским полуостровом, речь должна идти о как бы такой новой стратегии экономического развития. Звісно, що від голоду кримчани не страждатимуть. Нарешті Росія, віджимаючи території, зі словами «Крим наш», взяла на себе певні зобов'язання. От нехай і шукає можливості, як прогодувати нових громадян. І починає це робити прямо зараз, адже незабаром через погодні умови може зупинити рух Керченська переправа. А сам півострів 100% забезпечити себе всім необхідним не може. Отже, блокада триває. Скільки витримують пікетувальники – невідомо. Організатори, народні депутати Рефат Чубаров та Мустафа Джемілієв кажуть, що стоятимуть стільки, скільки буде потрібно. Юрій Миколаївич, будь ласка, ми дивилися сюжет про блокаду Криму, втім ми кажемо і про блокаду, і Ірина Костянтинівна каже про необхідність блокади наших східних областей. Я розумію, що нам звідси легко, можливо, про це казати, але у вас там, напевно, лишилися друзі, знайомі, можливо, навіть родичі. Що ви з цього приводу думаєте? Ну, я вважаю, що блокада, як от зараз проводиться, вона необхідна, і пусть вона буде так. Но нужно договориться з Росією, щоб була можливість завозити для людей, для стариків, там, для многодітних, завозить в виде гуманитарной помощи какие-то продукты, так как это делает вот фонд Ахметова. Нужно постараться их убедить и уговорить, разрешить провоз гуманитарной помощи для людей. Вот это будет ну, действенным для людей, которые там живут и патриотически настроены, и для всех остальных людей тоже. Я повністю підтримую Юрія в цьому питанні, тому що от грузи завозять, так? Контрабанди завозять, а коли ми кажемо, що ми завеземо офіційно допомогу від України на ту територію, для того, щоб допомогти нашим людям на тій території, то росіяни не дають нам можливості завести цю допомогу. І дуже часто тоді ще в серпні минулого року наші автобуси, наші машини стояли і готові були завести. Червоний Хрест говорив і ОБСЄ, що ми будемо супроводжувати ці машини. Але терористи не давали змоги Україні завести туди товар для наших українців. Хоча з Росії гуманітарну допомогу вони завозили, яка продається в магазинах. Ну, кому війна, кому мать родна. Дякую. Отже, ми перейшли до теми переселенців. І у Миколаєві, їх Миколаївській області, взагалі мешкає майже 8,5 тисяч людей, які виїхали з окупованих територій. Як до них ставитися? Що вони мають тут робити, як вони мають асимілюватися, чи хочуть вони асимілюватися, які умови ми зобов'язані їм предоставити, і, або ж на що вони можуть розраховувати. Сюжет, він дуже важкий, і я дуже хотів би просто на початку сказати, що не варто зараз, знаєте, правильно казати, а що там ця адміністрація робить, чому вона не дає їм, цим людям необхідних умов. Адміністрація знаходиться в умовах бюджетного фінансування, і її ніхто не питає, а як ви тут викручуєтеся зараз. Ніхто не каже, можливо, вам треба допомогти, щоб заплатити ваші комунальні платежі тощо. Від неї вимагають платити за воду, за тепло, за світло, за все. І дали зараз цих переселенців, поселили їх там, де можна було на той момент поселити. І вони, до речі, живуть в тих самих умовах, в яких мешкають інші жителі просто цього гуртожитку, цього профілакторію, просто учні профтехучилищ. Тобто вони нічим не відрізняються, крім того, крім одного єдиного, вони є переселенцями. Я впевнений, що проблема набагато глибша, ніж може показатися на перший погляд, і я дуже хотів би, щоб ми її детально розібрали, особливо, оскільки тут є депутати обласної ради, тут є керівник служби зайнятості. Нам є про що поговорити. Давайте, будь ласка, подивимося цей сюжет.
Понад рік у Миколаївському санаторії профілакторії профтехучилища номер 7 мешкають переселенці зі сходу країни. Сьогодні в оздоровчому центрі їх залишилось 25 осіб. Розповідають, живуть як можуть. Люди раді, що мають дах над головою, але бідкаються на погані умови проживання. Ну, условий ніяких, ні помитися, ні умитися, ні душа, нічого. В тазики купаємося, моємося з дітьми. Дочь інвалід второї групи, у второї дочері він ребенок маленький, от і 8 місяців. Отак от живемо. Нічого хорошого, нікого не пускають нам сюди. Те, що об'єкт, тобто санаторій, в якому живуть переселенці і учні профтехучилища, режимний, відчули й ми, коли приїхали на зйомку. Суворий сторож Зинаїда Миколаївна відразу дала зрозуміти, чужим тут не раді. Я вам даю удостовірення, запишіть мене, будь ласка, в яку кімнату я йду і кому я йду. Мне сказали, у нас такая инструкция, что приедет администрация, и она будет решать с ней, а не со мной. Мне сказали, без разрешения департамента образования никого не пускать. И ясно сказала. Через 15 хвилин з'являється заступник директора профтехучилища. Діалог той самий. Пускати у приміщення не мають наміру. Навіть спілкуватись з людьми на території закладу заборонено. Что сказали в департаменте? Сказали, что сейчас созвонятся с вашим руководством. Ну, на территории мы можем общаться с людьми. За территорию. Мешканців центру таке ставлення обурює. Даже врача нельзя. Даже если заболел, на первый этаж надо спускаться. Ни родственников, ни знакомых, никого. Ну, в общем, как в тюрьме. В СБС обращались, и в департамент обращались. И СБУ к нам приезжала. В общем, реакции никакой. Цим часом представники адміністрації отримали дозвіл. Йдемо дивитись, як живуть переселенці. У невеличкій кімнаті мешкає сім'я Білоткач. Понад рік у шістьох туляться на 19 метрах квадратних. Кажуть, за комунальні послуги адміністрація нарахувала оплату майже 1200 гривень. Але такі гроші їх сім'я платити не готова. Адже умов ніяких. Ні, ми не платимо. Ми пропонували 200 гривень платити в місяць кімнати, але так як ніяких пропозицій не було. Писали бумагу теж, що ми согласні платити, але відповіді нам не дали. Ми согласні платити 200 гривень, якщо нам будуть предоставляти душ. Такі розцінки, як нам пропонували, ми просто не потягнемо. Поряд разом живуть три покоління однієї сім'ї з Донецька. Лада Васильівна з чоловіком та донькою-інвалідом. З ними тісниться старша донька з чоловіком та малолітньою дитиною. Господарюють шістьох в одній кімнаті. Хіба що сплять чоловіки в іншій, бо розміститись нема де. Їм платити запропонували 1500 гривень. Винаймати житло сім'я теж не в змозі. У родині працюють лише чоловіки. На двох отримують 3000 гривень. Сукупний дохід на шістьох – 5500. Отже, винайняти квартиру, вдягнутись та прогодуватись цих грошей не вистачить. Звісно, багато, дуже багато. І умови які? Умови немає. Холодна вода, кухня, ви бачили, яка кухня. Туалет ми вам теж покажемо. Митися нам не дозволяють. Я взросла жінка, мені 40 років, я при дочерях. Маленький ребенок, я в тазике купаюсь, застилаем тут тряпками, поливаемся, он ковшик у меня висит. Вот так вот мы купаемся. Дочь была после операции, ребенок на костылях, 4 месяца не становилась вообще на ногу. И я вот это ее мыла в тазике. Заступник директора профтехучилища стверджує, місцеві чиновники обіцяли, у санаторії-профілакторії людей з Донецької та Луганської областей селять тимчасово – на 3 дні. Адже заклад не призначений для довготривалого перебування сімей, про що і повідомляли відповідним службам. Так как это бывший санаторий-профилакторий, в котором жили дети, здесь была общественная столовая, то есть кухни нет, горячей воды как таковой здесь не предусмотрено. Поэтому мы изначально говорили о том, что условий здесь нет. Поэтому мы ничего не обещали. Тарифи на комунальні послуги, каже заступник директора, обґрунтовані. Усі витрати за комунальні, якими користуються мешканці зі Сходу, оплачує профтехучилище, адже люди платити відмовляються. Мы же организация, и тарифы у нас как для организации, поэтому мы не можем выставлять им другие суммы. Какие нам выставляют, такие мы, соответственно, и людям выставляем. Какую-то часть денег после наших неоднократных писем нам компенсировали, но, опять же, люди живут, счетчик крутится, никто не платит. И мы каждый день, наша бухгалтерия выискивает деньги, где бы за все это заплатить.
Самі ж мешканці припускають, їх просто виживають, бо вони тут зайві. Кому ми нужны здесь? Ми тільки мішаємо. Ми боїмося, що ми останемося взагалі без жилья. То некоторые ушли на квартиры, и почти все потеряли потом эти квартиры. Пока устроились, потом их выгоняют, говорят, мы будем продавать. И все. Вот они скитаются все. И мы этого боимся, чтобы с нами так не случилось. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Єнішевська зазначила, місто отримало 360 тисяч грантових коштів від Євросоюзу на оренду житла для переселенців. Але і тут виникло багато проблемних питань. Орендодавці відмовляються здавати житло бюджетним установам ще й на умовах складання договору. Якраз під ці грантові кошти, під ці квартири, які ми все ж таки плануємо завершити цей етап і взяти в оренду житло, якраз люди, які проживають в Знанях і на Казарського, в першу чергу будуть переміщені в ці квартири. Самі ж переселенці на новому місці планів не будують. Кажуть, поки що у них одна, але дуже заповітна мрія – якнайшвидше повернутися додому. Отже, перш ніж включаться наші експерти, я хочу трошки зауважити. Дивіться, не йде мова про тих людей, які роками проживають в цих гуртожитках, тобто про учнів ПТУ, про викладачів, там будь-хто там живе. Так? Тобто не йде мова про те, що для них зараз знайшли гроші, і ми усіх, хто там мешкає у цих жахливих умовах, про які ми зараз побачили, ми усіх переселимо. У нас є гроші для того, щоб переселити переселенців. Не варто їм жити в таких умовах. Решта нехай живе. Питання не до департаменту освіти, у них грошей справді немає. Я розумію, що у департаменту освіти вимагають платити от ці платежі, про які ми зараз казали у цьому сюжеті. Але дуже цікаво, чи якась така у нас сегрегація відбувається. Будь ласка, панове. Да, я так вот посмотрел сюжет, он классно действительно сделан, показана, наверное, самая темная сторона. Ну, я ожидал, что еще будет концлагерь, вот проволока и вот хунта и каратели. Потому что настолько все страшно. Я бы хотел бы немножко разбавить сюжет. У меня есть бизнес-консалтинговое агентство, многие знают. И у меня очень много клиентов, бизнесменов. И в Николаеве, как только появлялись новые переселенцы, очень многие клиенты сообщали, как с ними обстоят дела. Так вот, я вам могу сказать, что ситуация с переселенцами так же, как вот в целом наше общество. У нас есть люди, которые работают на высокую зарплату, у нас есть люди, которые работают на маленькую зарплату, да, в том же Николаеве. У нас есть люди, которые не работают по разным причинам, хотя работа есть. Как сказали сегодня на бизнес-форуме, который проходил в Николаеве, в Украине нету безработицы. У нас есть масса людей, которые не хотят работать или не способны работать. Так вот, меня возят на такси, постоянно человек, директор Донецкого крупного предприятия, который сейчас весело крутит баранку и говорит, ну что, ну жизнь такая, да, пройдет время, я вернусь и стану снова директором, я сейчас работаю, у меня все хорошо. Я искал сотрудника, мне дали инвалида-колясочника, переселенца. Вроде как он искал работу 3 дня назад. Я звоню, он уже нашел работу, инвалид-колясочник. В Николаеве огромное число рабочих мест. Да, на 1500, на 2000. Но продавцами. Не пыльная особая работа. Ее масса. Понимаете? И тот, кто хотел. Я знаю много предпринимателей, которые пришли сюда, начали работать грузчиками. Через 2 месяца, я говорю, может быть, его ко мне подтянуть? А он уже свой бизнес открыл. Все, он уже обустроился. Поэтому надо понимать, что все-таки огромное число переселенцев, это не вот, которые сидят и ждут чего-то. Они прекрасно здесь устроились и выстраивают уже новую жизнь. Да, есть часть, опять же, как и точно так же в любом городе Николаева, Украины, который будет сидеть всегда и говорить, как все плохо, что 200 гривен – это огромные деньги, что работы нет, потому что, как правило, работы нет на ту сумму, которую они хотят получить, а работы нету вообще. Спасибо, Саша. Юрий Николаевич, вот прежде чем Руслану как официальному лицу, вот ваш комментарий по этому поводу. Что вы чувствуете, думаете, знаете, переживаете? Люди вот из знания, они все работают, но заработок низкий. И вот там сказали, что если они будут снимать квартиру, им не хватит денег оплачивать квартиру, коммунальные. Вот местные жители, допустим, николаевцы, они могут в этом месяце там заплатить 200 гривен, в следующем 800, да, ну как-то лавировать.
Переселенцы не могут, они должны там 1 числа заплатить и аренду, и коммунальные в полном объеме. Не всегда получается. Если неделю назад они купили лекарства, им не хватает, допустим, на ну, какие-то незапланированные расходы, тогда не хватает. Просто не то, что им, у них нет, им просто не хватает. Может быть, немного, но не хватает. Я имею в виду, что это не вот каждый переселенец, он находится в ужасных условиях. Мы посмотрим два замечательных сюжета о переселенцах. Один из Крыма, второй из Донецка. Руслан Алексеевич, пожалуйста, вот как руководитель службы занятости, и потом Елена Андреевна. Да, пожалуйста. Конечно, здесь много звучало, но будем говорить так. У нас по Ленинскому району 2000 предприятий. Вакансий только числится 300. 900 человек стоит безработных. Так что то, что здесь звучало, что у нас очень много работы, можно найти, я с этим не согласен. Дайте мне этих предприятий, я готов с ними сотрудничать, выдавливать. Теперь по переселенцам. Да, у нас прошло с начала года 90 человек, которые были у нас официально зарегистрированы. Сейчас у нас 19 человек. Из них мы трудоустроили человек 20. С этих еще людей 2 человека, которые согласились открыть свой бизнес. А все остальные, да, не хотят. И то, что говорилось про Казарского, про где они живут, гериатрический центр, это как бы наши подшефные. Мы туда каждую неделю выезжаем, каждую неделю я выезжаю, или мои сотрудники. Да, разные люди живут, давайте говорить правду, там условия никакие. Но когда я подхожу, разговариваю с директором, говорю, ну, они хоть помогают вам хоть территорию убрать возле себя. Они даже этого не делают. Разные люди есть. Те, кто хочет найти работу, кто хочет хоть как-то выжить, они работают. Кто нет, но в основном не хотят. Они приехали сюда и считают, что мы здесь все им должны. Нас от правительства, да, от наших структур ставится задача, что мы должны им уделять в первую очередь внимание. Все блага, все в первую очередь. Они как приоритетные. Да, заработные платы очень маленькие, очень низкие, и на них жить невозможно. Но они и у Николаевцев невысокие, насколько я понимаю. Да, но как бы да, мы стараемся им уделять внимание, но во многом не хотят. Сейчас. Пожалуйста, Ірина Андріївна, потім Олександр Сенкевич, пожалуйста. Я хочу вам сказати, що коли до нашу Миколаївську область пішов потік переселенців, я активно працювала з облдержадміністрацією, соціальною службою працювала із Миколою Павловичем Романчуком. Я хочу сказати, що у нас тоді в той період часу в Києві був створений центр допомоги людям, які переселенці. І стояло питання, ті, хто приїздять, як їм допомогти в першу чергу, якщо у нас виробництво не працює, великі підприємства не працюють, де люди можуть працевлаштуватися? Це в бізнесі. І ми тоді готові були, ми зараз готові людям давати всяку безкоштовну допомогу щодо того, допомогти, щоб відкрили свій бізнес. І ми працювали з обласним центром зайнятості, говорили про програми, що давайте людей ми будемо навчати, приходити, допомагати їм створювати місця. Ми готові сьогодні від бізнесу дати інформацію, скільки є робочих місць, де вони можуть сьогодні працевлаштуватися. Ми працювали з центром соціального захисту. І хочу сказати, ми здивовані були. Здивування не було меж. Коли ми говорили, запрошували до себе людей, говорили, шановні, ми вам допоможемо. А вони говорять, у вас дуже низька заробітна плата. Якщо ми там отримали, у нас заробітна плата 9-12 тисяч в місяць, а у вас 1,5-3 тисячі. Ми говоримо, на перший крок, ну, з першого початку і 1,5 тисячі, теж також кошти. А потім облаштуйтеся і ви себе вже знайдете, а ми готові вам допомагати. Шла інша інформація. Шановні, ми тут не можемо в Миколаєві сьогодні шукати собі роботу, відкривати бізнес щодо бізнесу, якщо говорити. Тому що є проблема, що є такі, тоді говорили, є такі важелі і така інформація, що Миколаївська, Херсонська і Одеська область також відійдуть до Малоросії. Тому ми сьогодні ризикувати не можемо відкрити бізнес, а потім знову без нього залишитись. Я хочу сказати, що коли стало питання про переселенцям, про бізнесмена, я спілкувалася з Микола Павлович, я говорю, Микола Павлович, куди ми можемо прийняти підприємців? Він каже, я готовий сьогодні, що ви хочете? Ми говоримо, у нас там в Донецьку лакокрасочний завод, у нас там виробництво відер є. Він каже, готовий. На заводі «Океан» дам цех, для меблів дам, для холодильників виробництво дам. У нас є де відкривати бізнес. Але так сталося, що просто не було бажаючих. Якби вони в нас стояли, у нас наскільки було тут в Миколаїві все, скажімо, організовано, я вважаю, на дуже високому рівні. І облдержадміністрація, і служба захисту, і ми як підприємництво, ми працювали. Ми відкривали руки, говорили, будь ласка, йдіть, ми допоможемо. Не стояло питання в тому, щоб велика зарплата низька. Почнемо, а потім будемо говорити. І працевлаштуватися при бажанні можна в нашій області. Дякую, Руслан Сенкевич. Руслан, потім Руслан коротко, і потім все ж таки подивимося сюжет. Шукати місце, де дякую, будь ласка, Олександр Сенкевич.
Здравствуйте. Я бы хотел сказать, что эта проблема переселенцев мне известна не из рассказов, не из телевизора. У нас в нашей компании был офис в Донецке. Накануне всех этих событий мы всех работников оттуда вывезли. Вывезли в разные наши офисы, в Николаев, как это ни парадоксально, и во Львов, потому что у нас и во Львове есть офис, к бандеровцам, так называемым. И люди, которые уезжали, мы говорили, берите свои семьи, берите своих родителей. Приезжал один отец одного из моих сотрудников и заходил в офис, увидел украинский флаг, испугался немножко. Я говорю, да не переживайте, проходите, не съедят вас. Мы с ним начали общаться, и я спрашивал его, почему вы не хотите приезжать сюда, в Николаев? Мы вам работу найдем, он электрик. Он говорит, я с удовольствием бы приехал, но у меня есть миссия. И моя миссия в том, чтобы я электрик и чиню двигатель в шахте, который отсасывает воду из шахты. Если я оттуда уеду, то его некому будет чинить и шахту затопит. И вы знаете, мне стало немножко не по себе от этих слов, потому что человек, зная о том, что он там находится под бомбежками и так далее, он думает не только о себе, а думает и о людях, которые работают рядом с ним, те же трудяги, не вояки какие-то, а люди, которые лезут в шахту ежедневно. И многие люди не могут покинуть эти территории не потому, что им там нравится, а вот потому, что у них есть вот такие вот ответственность, есть какие-то, есть семья, которая не может, там бабушка, там жена. И с ними тоже нужно считаться и как-то думать, как им помогать. Потому что полностью блокировать их блокадой мы не можем. Потому что это тоже украинцы. Они тоже хотят мира, они хотят процветания. Действительно, что нужно продумывать какие-то возможности, чтобы привозить туда продукты этими же гуманитарными грузами. Но просто так отрезаться от них невозможно. Но я бы хотел еще сказать самое главное, что ведь сейчас у нас ситуация так, что люди, которые затеяли всю эту кашу, сейчас нам говорят о том, что мы вернем мир на нашу землю. Зачем вы его забирали? И люди, которые там находятся, они сейчас обижены на политиков, но по-настоящему они должны быть обижены на тех людей, которые заменяли, подменяли экономические проблемы проблемами идеологическими. И люди, которые приехали к нам работать из Донецка, они не видят здесь хунту, бандеровцев и так далее. С ними нужно вести также работу идеологическую. А по поводу рабочих мест, это также должна быть работа городской власти по привлечению инвестиций, по созданию новых рабочих мест. О каких рабочих местах для переселенцев мы можем говорить, если вот вы слышали только что, что самим николаевцам не всегда есть где работать. И если мы говорим уже о зарплате в 1500 гривен, извините меня, может пенсия это для пенсионера, которому не нужно одеваться там и так далее. Мы говорим, что у него есть какие-то там вещи, какая-то квартира, он выживает на эти деньги. А что говорить о взрослом человеке, у которого есть семья, потребности? Ну, не у всех же есть IT-фирмы, которые могут обеспечивать высокие зарплаты. Спасибо, Руслан Желтоножко. И потом смотрим сюжет о том, как люди работают на маленькую зарплату. Пожалуйста. Что еще добавить? Вы же понимаете, что с Донецка, с Луганска и с Крыма приехали люди у нас, которые были на хороших должностях с высшим образованием. По закону службы занятости мы не имеем права им предлагать работу ниже их той должности, с которой они ушли. И вы же понимаете, что приезжают директора, менеджеры, там, начальники банков, отделений. Вот нет у нас таких должностей. Ниже они занимать какую-то должность, единицы. Вот только рассказывают, что кто-то пошел там, крутит таксилует, это единица. В основном все ждут, что мы должны предоставить тот же самый уровень им работы. Сейчас, Леонид Николаевич, вы представляете, вот в ваш дом пришла война, вы выехали, у вас есть семья, вам дали работу на 1500. Вот мы говорим, это, понимаете, вот... Ну, нельзя говорить, человек получает 1500, у него ребенок, он снимает квартиру, и ему как-то надо выжить. Да, лучше он не будет ничего делать, нет, да? Нет, а люди работали, они говорят, что они работают. Нельзя говорить, что они не работают. Олег Александрович, давайте но посмотрим. Вот то, что вот в этих условиях живут и дети, мы должны говорить в целом, что наши украинцы не должны жить в таких условиях. Это ненормально, когда и студенты в этом ПТУ живут или в училище живут, и у них нет горячей холодной воды, они ходят в туалет на улицу. Это отдельная тема. Я очень хочу, чтобы я вижу, Елена Андреевна, вам что сказать, но я очень хочу показать вам сюжет. Он был у нас, наверное, с полгода назад. История его замечательная. Мой коллега Александр Витальевич Топчик просто что-то ему надо было отремонтировать. Ему там посоветовали, ему позвонил. Оказалось, переселенец.
Вот они разговорились, он приехал, говорит, слушайте, снимите, чувак, просто человек, ну, потрясающий. Вот вы в него влюбитесь, посмотрите. Першим автобусом, який прямував до Одеси з містечка Ровеньки, що на Луганщині, Олександр Гаргалик разом з дружиною, маленькою донькою та лише однією валізою з дитячими речами вирушили у невідомість. Дома сложились обстоятельства так, що потрібно було виїжджати незамедлительно, да, там почались якісь, ну, просто непонятні претензії в наш адрес. Скажем так, там очень проблематично было говорить о том, что ты-то поддержишь одну или другую сторону. Зачастую местное население в основной массе хранит это в себе, потому что, ну, проблематично спорить с вооруженными людьми. И неважно, кто они, даже если в Николаеве такая же масса людей придет с оружием, вы не будете ничего возмущаться, будете говорить об этом тихо на кухнях. Оселившись в Миколаєві, Олександр одразу ж взявся до справи. Знайшов роботу. Він має свою будівельну фірму, допомагає волонтерському руху, активно вивчає англійську мову, складає проекти помешкань для інших переселенців із зони бойових дій. Для соціальної адаптації людям буде интересно получать более-менее зарплату, но создать некое братство. И мы теперь зарабатываем тут не по 6, не по 10 тысяч, как могли бы, а зарабатываем по 3, но на всех и честно. И этим, я думаю, ну, делаем красивые вещи для николаевчан. Олександр Гаргалик тісно співпрацює з волонтерським рухом, сільськими головами Миколаївщини. Своїми силами він намагається вирішити проблеми переселенців. Не все беженцы, да, это такие какие-то несчастные ослики с опущенными ушами. Это нормальные люди с руками, с ногами, со сбережениями, которые даже готовы здесь себе это жилье построить и реставрировать. Олександр Гаргалик закликає людей не опускати руки, триматися. Адже найголовніше – не залишитись осторонь своїх та чужих проблем. Все, що у нас є, це природа ума. Да, вот все наши мысли, слова и поступки стали нашим сегодняшним днем. Вот и сейчас мы засеваем семена своего завтра. И жалеть этих людей, ну, они шли к тому, что хотели. Многие, да, многих подтолкнула война, но отсутствие у них каких-то интересов, навыков, буфера, денег или еще чего-то, это непосредственно их проблема личная. Мы максимум, что можем помочь, это немного какие-то навыки изменить. Отже, не можна не поважати цю людину, не можна не закохатися в неї, не можна дивлячись на цю силу духу, так, не поважати усіх, хто думає так. І я думаю, що це справді приклад того, що треба робити і як треба робити, коли ти опинився у таких обставинах. Я хотів би поговорити зараз про те, що волонтери роблять для допомоги переселенцям. І взагалі, ось що з точки зору бізнесу, Сергій Бруковець, так і волонтерів, адже Аркадій Добаган і бізнесмен, і волонтер. Що з цим робити? Будь ласка. Вы знаете, здесь надо сказать, что, в принципе, волонтеры, ну, так уж, коль скоро так случилось, что я сегодня представляю, это совершенно замечательный такой яркий, как мне кажется, прослойка украинского народа. Вы знаете, на самом деле это правда. В какой-то момент времени волонтеры переключились, или, так сказать, включили в орбиту своей работы не только помощь армии, но и помощь переселенцам. Безусловно, Николаев, как центр такой волонтерской деятельности, не явился исключением. Было очень немало программ, они будут продолжаться, но, вы знаете, есть, наверное, то, на что я хочу обратить внимание. В какой-то момент времени, действительно, здесь, в Николаеве, происходил совершенно масштабный по своим объемам, мне даже тяжело оценить масштаб этих работ, работы, связанные с сбором каких-то вещей. Работы, связанные с сбором продуктов, работы, связанные с сбором строительных материалов, их непосредственной доставкой. И было немалое количество людей, которые, ну, скажем, не имея внутренней готовности помогать людям с оружием, так или иначе, знаете, это всегда противоречиво. Человек с автоматом имеет, ну, какой-то, знаете, такой оттенок агрессии. Были готовы к помощи переселенцам.
Эта помощь осуществлялась и продолжает осуществляться. Но я могу сказать, что, вы знаете, надо действительно сказать откровенно, что вот этот отклик, готовность к тому, чтобы, получив первую помощь, идти дальше, делать следующий шаг, не могу сказать, что он был очень существенным. И поэтому это направление, это движение, как мне кажется, сейчас несколько подстихло. Ну, во-первых, мы не можем помогать бесконечно, безусловно, но, с другой стороны, и нет действительно вот этой готовности реагировать на предложения. А они есть, действительно, я знаю о том, что целый ряд известных мне бизнесменов готовы предоставлять имеющуюся в их собственности недвижимость к тому, чтобы кто-то там организовывал свои, как это сейчас модно говорить, стартапы, какие-то начинания. Этого, очевидно, не происходит. И еще одно очень важное, как мне кажется, замечание. Вы знаете, действительно, вот человек, которого сейчас показали в сюжете, динамичный, молодой, жизнелюб, это прекрасно. Действительно, эти люди прорвутся сами. Они готовы к тому, чтобы поднимать целину. Есть немало людей, вот как эти женщины. Да, действительно, они сейчас чувствуют себя униженными теми условиями бытовыми, в которых находятся. Но давайте ведь откровенно. Они находятся там вместе со своими детьми. И их невозможности и неготовности, они очевидны. Помощь, безусловно, должна оказываться всем. И тем, кто готов при помощи этого стартовых возможностей пойти вперед, и тем, кто, к сожалению, не имеет таких сил. Мы социум, мы общество. Вот эту мысль я хотел бы подчеркнуть. Ну, дякую. Сергій Бруковець, будь ласка. Знаете, проблема оккупированных территорий, которая есть тема нашей передачи сегодня, на самом деле она уходит далеко, далеко в прошлое. И, на мой взгляд, Украина должным образом не занималась Луганской и Донецкой областью. Они были отданы, может быть, на откуп, может быть, но... То, что, да, это, скорее всего, это еще при Кучме, когда убирали там Лазаренко, я не знаю, в этих тонкостях, но то, что украинских школ, украинских обычаев, телевидения, средства массовой информации, их просто не было, а была сумасшедшая пропаганда России, сыграла, к сожалению, вот такую вот, скажем, вещь. Что с этим делать? Однозначно, это наша территория. Однозначно, до того момента, когда на каждом учреждении, на каждом метре нашей земли будет украинский флаг, будет действовать украинский закон, мы должны бороться. Мы должны бороться любыми способами. Будь то блокада, если это эффективно, действенно. Будь то военные действия. Но сегодня, вот даже, скажем, полгода назад, начиная с прошлого года, да, мы все хотели мира. Мы все, и в этой студии тоже, мы все говорили о мире, мы все говорили о том, что нужно прекращать. У нас были потери. Наша легендарная 79-ка, которая защищала там и продолжает защищать, мы ребят встречали с полей боя, да, и мы все хотели этого мира. И, слава Богу, этот мир наступил. Сейчас маленький, шаткий, крокий, но он есть. Он есть. И вот это мы должны сохранить. Мы должны сохранить мир для того, чтобы начать какие-то работы, какие-то действия по возврату наших территорий. И благо, что президент на сегодня эти шаги делает, так как он очень опытный дипломат, и это видно. Может быть, где-то минские переговоры кого-то не устраивают, но это шанс сохранить мир на нашей земле, чтобы не погибали ни мирные жители, ни наши воины. И второе, хотел бы по поводу переселенцев. Вот знаю группу, это семья, занималась бизнесом, лично их знаю, очень хорошие ребята, вообще позитивные. Знаю их не очень долго, но когда пообщался, у них был мебельный цех в Донецке, не, в Луганске, извиняюсь. И ребята... Сереж, я прошу прощения. Давайте, Сергей, мы прервемся на 2 минуты политической рекламы, потому что у телевидения свои немалимые законы, а потом продолжим нашу дискуссию. Пожалуйста, реклама.
Николаев – город студентов. Идеям молодых – поддержку власти. Искренне ваш – городской голова Юрий Гранатуров. Бережи рідний край. Бережи кожну п'ять рідної землі. Бережи наших дітей. Бережи наших батьків. Піклуйся про своїх. Про їх тепло взимку. Про їх хліб. Про їх здоров'я. Вір своїм. Тим, хто дає рідному краю свої сили, а не слова. Довіряй людям справи та господарникам, які бережуть рідний край. Партія «Наш край». Городская власть систематически не выполняет своих обещаний. А что в результате получают горожане? Постоянные транспортные коллапсы. Беспомощность коммунальных служб. Власть обещала убрать все позвонишки, а их стало еще больше. Они обещали чистый город, а горы мусора неделями лежат во дворах. Они не справились. Сергій Бруковець, будь ласка, я перепрошую, що перервав вас на полуслові. Будь ласка. Спасибо. Так от, знаю эту сім'ю, которая имела цех по изготовлению мебели, мебельный магазин. Вот. Эти ребята настолько позитивные, вот они вообще не расстраиваются, занялись рекламой, расклейкой рекламы. Ребята таксуют. То есть ребята, которые и люди, которые хотят заработать и хотят найти место в жизни при сложившейся ситуации, они это делают. Ну, это характеризует людей с хорошей стороны. Ну и пользуясь случаем, наверное, может быть, Руслан, с вами я свяжусь, так как наше предприятие готово посодействовать в решении этого вопроса. Мы, может быть, на конкурсной основе, потому как предприятие специфическое, то есть можем электриков или же там ребят, которые умеют ремонтировать двигатели, попробуем взять через собеседование, в какой-то тест там сделаем для профпригодности, и можем человек 5 взять именно ребят, которые приехали к нам в Николаев с надеждой на нормальную жизнь, и покажем, может быть, пример своим примером другим предпринимателям, бизнесменам, для того, чтобы обустроим и как-то облегчим участь, скажем, этих людей. Отлично. Сергей, спасибо огромное. Я думаю, что эта информация для Юрия Николаевича будет интересна. И, в принципе, если вот подобная инициатива возникает, это очень здорово. И хорошо, что на нас смотрят достаточное количество людей, чтобы, в общем-то, знают о том, что есть те, кто готов включаться и не жаловаться и не сострадать, как бы вот абстрактно, ах, бедные люди, вот как им тяжело, а действительно что-то делать. Я хочу только вспомнить, когда мы говорим, да, о том, что вот ну как же, война, ну вот люди приехали, их надо обогреть, да, надо обогреть. Франкские генералы в Париже водили такси, не считали это зазорным. Потому что война была, и потому что вот так случилось. Анатолий Катрич, вот как депутат областного совета, что вот можно сказать о той ситуации, которая сейчас есть вообще вот в Николаеве и с переселенцами, и с тем, что мы стали практически прифронтовым городом, да, там небольшое нас расстояние отделяет от границы с Крымом. И вот вообще вы были на ВАТО, были в ВАТО неоднократно, никому как бы об этом особенно не рассказывали, не афишировали, просто по долгу сердца, по долгу совести помогали. Вот как вам, видя и политику, и вот реальную ситуацию, как Ирина Константиновна говорит, вот этих вот самых ребят на передовой. Как вам вообще видится способ решения этой проблемы? Потому что хорошо как бы сказать, ну, надо нам принести мир. Да, как-то надо. У нас тут есть люди, которые рассказывают, как они принесут мир на нашу землю. Мы еще о них тоже посмотрим и вспомним. А вот действительно, что с этим делать? Ну, я скажу, вопросов много. И надо помнить, что мы живем действительно, я соглашусь с коллегами, мы живем в состоянии войны. И это так. И слава Богу, что переселенцы, это все-таки люди, я думаю, что эти форматы и слова переселенцы, они отпадут, они будут николаевскими, они будут одесситами, херсонцами и так далее. Вот. Путь один, систематизировать все вопросы. Постоянная работа бизнеса должна быть с властью, безусловно, точно так, как
Сейчас в администрации создан центр по помощи воинам АТО и их семьям. Вот. Точно так же должны быть, брать пример и создаваться центры помощи беженцам. Вот. Что касается, хотел бы особенно остановиться на передовой и на воинах АТО. Вы знаете, я с таким переживанием слушал высказывания по поводу бизнеса. Тот бизнес, который якобы должен работать, не работать. Это не бизнес сейчас. Это схемы теневые, которые не дают прибыли в государство Украины. Это те схемы, однозначно, с которыми надо бороться. Однозначно надо подключать все силы. И местные, наши николаевские, вот ребята поехали, волонтеры, они постоянно на передовой. И правильно делают, что блокируют. Это исключительно позиция, должна такая правильная быть. Вот. Что касается ребят, с кем мы общаемся на передовой, это 79-ка. И ребята морпехи, вот, значит, задавали такие вопросы. Я скажу откровенно, в студии они считают, это бизнес на крови. Это тот бизнес, который приносит кому-то деньги, а их семьи живут на те карточки, на те зарплаты, которые они там получают. Это правильно. Я категорически отношусь к этим вещам, потому что не может быть бизнеса в состоянии войны. Ну, это разные абсолютно вещи. И то, что звучит в студии, ну, с нашей, если был бы здесь хотя бы один офицер воина АТО, он бы здесь застрелился. Сказал бы, ребята, вы говорите безумие. Так не должно быть. Вопросы надо сейчас систематизировать. Мир нужен. Политики на высшем уровне ведут правильную работу, мы так считаем, и президент в том числе. Да, есть кривотолки в наших обществах, что кому-то нравится, кому-то не нравится переговорный процесс, но он идет. И сейчас не стреляют, ну, кроме определенных исключений. Но, тем не менее, кровь не льется, так как было раньше. Поэтому наша задача внизу сделать максимум возможное, потому что наши спины защищают воины АТО, наши герои. Они благодарны, всегда были и будут за то, что мы есть здесь и им помогаем. Поэтому если как бы придать венец этому всему, то хотелось бы, чтобы наши телезрители вынесли с нашей дискуссии ноту того, к чему мы здесь пришли. Вот люди смотрят и скажут, вот поговорили депутаты, поговорили эксперты, представители наших гостей, к чему мы пришли. Мы должны четко к следующей передаче уже приходить с результатами, не политичными гаслами, а с результатами, и сказать, вот после такой дискуссии состоялись те и те шаги. Вот это будет формат разговора следующей встречи нашей, следующей встречи и с нашими избирателями, с нашими людьми, с нашими переселенцами. Поэтому вот видение мое именно такое. Анатолий, спасибо. Вот тогда в этой студии не раз рождались блестящие инициативы, действительно имевшие продолжение. И я совершенно согласен, что это правильно, о чем мы говорим. Здесь есть люди, вполне полномочные такие решения принимать и реализовывать их. Я не только не скрываю того, что здесь есть представители различных политических сил, но и подчеркиваю это, потому что именно политики берут на себя ответственность за то, что происходит. Именно политики либо делают что-то, либо не делают. И тогда как бы возникает вопрос, ребята, а что вы вообще вот там рассказываете действительно вот лозунги, да, причем лозунги там потрясающие, да, там на местные выборы выходит партия «Укроп». Боевые офицеры, а не паркетные генералы. Ребята, вы вообще кому это рассказываете? Сельскому совету? Там, мы вернем мир на нашу землю. Отдельно поговорим об этом. А есть что-то, что мы можем сделать здесь? Вот сегодня договорившись. Здесь есть представитель организации переселенцев. Есть представители мощных политических сил. Есть представитель бизнеса. Есть официальные лица. Руслан Жовтоножко. Вот давайте мы сейчас. Есть эфир студии. Есть прямые телефоны. Что-то не звонят сегодня. Ну не знаю. Может просто люди как-то вот заслушались нас. Давайте мы сейчас здесь договоримся и объявим о том, что мы делаем.
Я не уверен, что мы это покажем в следующем контраргументе, однако я обещаю, что любая инициатива, которая станет делом, будет широко разрекламирована, показана и в новостях, и в социальной рекламе. Об этом все узнают. Пожалуйста, Ирина Костянтиновна, давайте начнем с вас. Знаете, мне очень понравилась та инициатива, которая вот вышел ваш предприниматель о том, что он может взять на работу 5 переселенцев. Я считаю, что вот не только переселенцев, нужно в первую очередь, вернее, еще обращать внимание и на жителей города Николаев. Правильно говорят, что у нас не бывает переселенцев, не переселенцев, есть у нас украинский народ. И поэтому очень важно, чтобы каждый предприниматель обратил внимание, изыскал возможности и взял на работу себе тех людей, которые вот сейчас необходимы, понимаете? Потому что, да, молодежь, они быстрее адаптируются ко всем условиям, а люди старшего возраста, они, ну, более, наверное, ранимые, и им тяжелее приспособиться к вот этим условиям. Поэтому тут необходима как-то всеобщая помощь. И я еще раз говорю, я еще раз очень благодарна городу Николаеву за то, что вы одни из первых протянули руку помощи, и очень много людей именно приехали в Николаевскую область. Лена Леонидовна, пожалуйста. Я вам хочу сказать, вот здесь очень много в отношении бизнеса таких спорных вопросов. Вы говорите, что бизнес на крови. Я бы на вашем месте воздержалась от таких выражений. Когда, вот сейчас вы правильно говорили, когда начались у нас все события, Майдан и послемайдановые события, Сколько бизнес помогал, я не знаю, кто еще помогал. Это машины продуктов питания, это все за свои деньги шло. Бизнес настолько патриотично к этому вопросу отнесся, он не считался ни с чем. Просто люди ездили туда, бросали свой бизнес. Обеспечение было все, то правильно говорили. Первые месяца это только волонтеры. А волонтеры где брали? У нас, у бизнеса брали эти. Поэтому бизнес свою функцию очень хорошо выполняет. И очень высокий уровень гражданской ответственности. То, что мы говорим о переселенцах. Переселенцы – это серьезная проблема. То, что показали сюжет, это проблема, это маленькие дети. Но мы же давайте говорить о том, что если человек попал уже в эту ситуацию, власть должна государству помочь на первом этапе ему принять его где-то, дать какое-то временное проживание, а дальше человек должен искать пути. Мы совсем не говорим, у нас люди приехали в Николаев, поехали в Киев, поехали в Львов, в Западную Украину, большинство туда поехало людей. В Николаеве особо трудоустраиваться не хотели. Но если бы была такая нужда и было так плохо, мы исключаем еще одну возможность, а я знаю, эти случаи были. Когда семья приезжала, не было где жить, они ехали в село. В селах стоят пустые домики. И село, когда приезжали переселенцы, сельский совет объявлял о том, что, ну, глава сельского совета говорил о том, что приехали переселенцы, нужно помочь. Односельчане просто приходили, восстанавливали этот дом, приносили продукты питания, продукты, и люди не нуждались в этом. У нас очень добрая нация. Мы готовы принимать людей. Но если человек хочет только в городе, только хочу квартиру, но сегодня такая ситуация. Если у тебя проблемы, езжай, ищи, тебе помогают. А дальше ищи работу или в городе, или в каком-то другом месте. И в центре занятости стояли люди, получали по 8-9 тысяч гривен, потому что высокий уровень заработной платы был. В это время они понимали, что в Николаеве низкая зарплата, нечего трудоустраиваться. Они искали работу, переезжали в другие регионы. Просто человек ищет. Поэтому тут нельзя сегодня, знаете, обвинять того, что... И последняя моя фраза. Насчет того, что вы говорите, возить туда, в территорию, там, где есть ДНР, в Крым, возить продукты, это есть неправильно. Я хочу вам сказать, что из тех объемов, у меня статистические данные вот здесь лежат, из тех объемов, которые бизнес, я сказала, 1,5 миллиона закрыло субъектов хозяйствования. Это говорит о том, что люди не смогли вести, это позиция того, что переехали в Украину еще на территорию и не адаптировались, потому что не легализовали себя. Но я хочу сказать, все-таки Донбасс и Крым – это наша территория, и там наши люди живут. Если говорить, что только исключить полностью поставку товаров, продажу там товаров, а только через гуманитарную помощь, мы только вызовем у людей агрессию к Украине. Потому что возьмите хотя бы, родился маленький ребенок, ребенок растет с каждым днем, ему нужна одежда, в один месяц одна, через 3 месяца уже другая. Если там не будет товаров первой необходимости, если там не будет памперсов, если там не будет детских принадлежностей, где этот человек возьмет? Лена, поэтому Лена, бизнес выполняет свою функцию. Я на вашей пламенной речи хочу привести очень грубую, но с моей точки зрения очень точную цитату из переписки в Твиттере. Там тоже некий сердобольный гражданин говорил, ну как же так, ну это же наши люди, мы должны понять, простить. Ему написали, вот когда ты на последние деньги купишь мясо, пойдешь сваришь кастрюлю борща, отнесешь ее в соседний подъезд к тому грузину, которому ходит за утехами твоя жена, вот тогда ты будешь мне рассказывать о том, что, ну, как мы должны отрывать от себя последнее. И
переживать о тех людях, которые кричали жить в России, выживать в Украине. Есть слова у Анатолия Кадрича. Вы внимательно меня слушали. Это слова были людей, которые воюют именно на передовой. И в том расположении, где мы ночевали, с ними жили несколько дней, мы поднимали эти вопросы. Когда был кричащий момент по поводу транспорта этих фур в Крым. Понимаете? И люди задают вопрос. Вот воин сидит и задает вопрос. Что это? Ответьте. Мы здесь воюем, наша страна зарабатывает, не страна как раз, а некие ультрабизнесмены, которые зарабатывают деньги, которые зарабатываются на нашей крови. Как это? Сидя перед воином АТО, который неделю назад был под обстрелом. Как ему ответить? Что это? Но их же боевые товарищи пропускают на передовой фуры в Донбасс. Вы согласны? Именно их боевые товарищи, не Крым. Да, вот да, я... Нет, это их. Потому что я тоже приехала с передовой, и точно же такая позиция ребят нашего батальона «Батьковщина», которая там. Я с ними разговаривала. Я их спросила, говорю, ребята, вы знаете, я до конца сама сейчас не могу понять, как правильно поступить. Вы здесь, вы общаетесь с местным населением. Они мне говорят, когда они зашли в Зайцево, 95% населения, причем заслуженный учитель Украины, женщине, которой 80 лет, она действительно считала, что здесь все фашисты, бандеровцы. Когда зашли они на эту территорию Зайцево, когда наши военные начали помогать, когда они начали кормить местных жителей, все полностью, 100% поддерживают Украину. До этого они очень осторожно относились. Вот когда мы зашли на эту территорию, тогда мы этих людей обогрели и дали им. А так, когда одни торгуют, а вторые стоят под градами, у которых семьи там, или в Николаеве, или где-то на территории Украины, это тоже неправильно, потому что они стоят на блокпостах, они защищают Украину, они защищают нас с вами, чтобы мы здесь жили спокойно, в хороших условиях, в плохих условиях, есть тут покупаться или нет, но мы живем в мире, а это самое ценное, что у нас есть, это мир. Я хочу дать слово сейчас Александру Арсенкевичу, только, Александр, очень коротко, потому что еще есть два сюжета, они очень важны, и еще есть люди, которые не говорили. Пожалуйста. Ну, я хотел бы сказать, что мы с вами сосредоточились на таких вопросах, на которых мы имеем минимальное влияние, в том числе мы не можем находиться с вами на границе и не пропускать грузы. Мне кажется, мы должны сосредоточиться именно на вопросах того, как мы можем развить экономику города Николаева, при помощи малого и среднего бизнеса, для того, чтобы обеспечить работой и прибылью тех людей, которые сюда приезжают. Как может городская власть повлиять на эти процессы, как может создать здесь удобную инфраструктуру для инвестиций и почему она этим не занимается сейчас, в данный момент. Почему не организовано землячество этих людей, почему не сделан специальный адрес для их прописки, для того, чтобы эти жители, которые приехали сюда, могли изъявить свое волеизъявление и проголосовать. Почему этого не сделано сейчас? Мне кажется, вот именно это нужно обсуждать. На этом фоне, на фоне бездействия городской власти, у нас проявляются вот эти реваншистские лозунги «Вернем», под лозунгами «Вернем мир на нашу землю» тех людей, того же Дятлова, оппозиционного блока, которые чуть ли не допустили этих военных действий здесь, в Николаеве. Давайте я ваши слова продолжу. Вот вы мне мячик подали. На самом деле, давайте говорить о том, что эти люди, вот, которых вы называете, они задолго до того, что у нас случилось, да, вот здесь там с памятником Ленину и так далее, они как минимум за год, за полтора готовили все, что случится. Посмотрим, пожалуйста, тех, кто обещает принести мир на нашу землю. Повернемо мир, відродимо економіку, встановимо порядок. Білборди з цими гаслами утикані по всьому Миколаєву. Знайомі обличчя, вдумливі погляди на своїх співвітчизників. Відновимо мир, обіцяє опозиційна політсила в майбутньому. Втім, згадаємо минуле, не таке вже й далеке. Початок 2014-го. Тодішня регіональна влада була вкрай стурбована появою на теренах області чужаків, радикально налаштованих на захоплення влади людей із Західної України у кількості 25 чоловік. І розпізнати їх дуже просто. Вони одягнені в спортивну одежду, крепку спортивну одежду. Практично всі мають за спинами рюкзаки.
постоянно с ними передвигаются. Угу. И характерный говор. Что за характерный говор? Можно сказать, западноукраинский акцент. А как только мы выявим таких людей, милиция задержит, мы дадим возможность самим пообщаться. Нікого не виявили і поспілкуватися не дали. А ось, лякаючи миколаївців хижацтвом західників, влада декілька днів закликала жителів міста виходити на захист будівлі облдержадміністрації, як святая святих. «До нас ідуть нацисти», – сказали керівники і забарикадували всі входи і виходи в будівлі облдержадміністрації. Забили вікна досками. Я скажу вам, що останавливає нальотчиків – от массовых погромов. Они видят, что нас больше. Что нас намного больше. Они видят, что у нас жесткая позиция. И они боятся нашей позиции. Они боятся нас с вами. Боятся, что мы сила, которая в состоянии стереть с лица земли любого, кто посягнет на нашу свободу и безопасность. Розкручування легенди про чужаків-гастролерів – це не істерія і переляк місцевих регіоналів. В сценарії розділення українців на своїх і чужих – це була чітко спланована маніпуляція, розрахована на мешканців Півдня. А це вже кінець лютого 2014 року, центральна площа Миколаєва. Інший запал – від тих же людей. Партія регіону спустила в обласному совєті. Завтра на сесії обласного совєта об'явить особу розпуску. Що ж це за банда і чому її геть було тоді, а сьогодні з нею виходить по дорозі? Не та сама, що голосувала за диктаторські закони 16 січня 2014-го, а потім намагалася зірвати голосування в парламенті за припинення вогню і масові вбивства в центрі Києва. Встановити мир? Вихідці з регіональної влади, нинішні опозиціонери, вже спробували зробити це на Донбасі. Руський мир в так званих народних республіках доволі показовий. З публічними громадянськими стратами і покараннями, парадами військовополонених, розп'ятими хлопчиками, з безліччю жертв і безглуздя. Донецької Народної Республіки, танкові війська, рот військ і головна ударна сила. Відновлення миру – це те, що сьогодні бажає кожен українець. Миру і спокою справжнього, а не фейкового. Отже, час безжальний, нам лишилося 3 хвилини, і оскільки сьогодні Сергій Гаврилов – історик, і відкрию таємницю татарин, сьогодні ще нічого не сказав, я думаю, саме час його послухати. Тільки, будь ласка, 1,5 хвилини. Саме настоящий кримський татарин. Як історик, от хотів би підвести ітоги контраргументу, який називається «Окупірувані території, наше відношення к ним». Переселенцам, к экономике, к теневому бизнесу и так далее и тому подобное. Оккупированные территории появились потому, что появился оккупированный народ на этой территории. Они себя так считают. Мы себя не считаем оккупированным народом. Они себя тоже не считают ни в Крыму, ни в Донецке, ни в Луганске оккупированным народом. Мы просто не единый народ. Потому что у нас нет единого прошлого, у нас нет единого вектора в будущее. На протяжении 24 лет на всем постсоветском пространстве сменилась всего одна историческая концепция нашего прошлого. Была история СССР, стала история Эстонии, Молдавии, Белоруссии и так далее. На Украине 4 раза поменялась история, то есть наше прошлое в угоду сиюминутным интересам политических элит, которые сменяли друг друга. Этот разный народ считает Крым наш, Крым их, Крым еще чей-то. То есть мы не имеем единого народа, поэтому мы имеем оккупированные территории. Сергей, спасибо. У нас мне показывают минуту, и это очень жестко. Пожалуйста, Юрий Николаевич, буквально 20 секунд, и мы выходим из эфира.
Некоторое время назад немецкие социологи, занимающиеся проблемами во всем мире переселенцев или беженцев, предложили называть этих людей «новые соседи». Вот, пользуясь случаем, тоже хочу ко всем студии и ко всем николаевцам обратиться и исходить из этой концепции. Уже в рамках этой концепции мы провели одно мероприятие на День города и надеемся, что дальше будем продолжать. Дякую, Юрій Миколаївич. Дякую всім, хто був з нами. Як завжди, коли тема цікава, тема у нас завжди цікаві і актуальні, часу не вистачає. Втім, ми не ставимо крапку, це три крапка. Ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо висвітлювати все, що відбувається у нас. Дякуємо, що були з нами. Дивіться наші ефіри. Тут завжди гаряче, тут завжди цікаво, тут завжди говорять про актуальне і важливе. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного тижня. На все добре. До побачення.